Добрий день усім. Запрошуємо вас на хокей. Арена «Альтаїр» приймає поєдинок регулярного чемпіонату української хокейної ліги. Донбас грає з Херсонським Дніпром. Шайба у Дніпра після цього вкидання. Донбас підбирається до воріт. Кидок, ну, радше простріл вздовж лінії воріт вийшов. Ну і тут забирають шайбу Сігарьова. Андрій Сігарьов. А найкращий бомбардир української хокейної ліги. 58 очок у нього. 33 плюс 25. Ну і шанс черговий у Дніпра. Подивіться, як змушують Палашкова працювати. Навіть ключка вилітає у нього з рук. І шайба у херсонців. 8 хвилин грати в першому періоді. Тут Панасенко проривався, його зупинили. Шайба в руках у Балашкова. Рузаль. Вони ж справді там якісь пошкодження. Кидок! Гол! 1-0! Дніпро повів у рахунку. Вигране вкидання. І точний кидок. Кого? Валентина Сірченка? Да, це Валентин Сірченко. Вигране вкидання. І невідпорна. Невідпорний кидок. Невідпорна спроба китка. Сірченко зараз влучає. Так влучає. 1-0. Кидок! Зі схожої ситуації, але не після вкидання, як от коли гол провів Дніпро, а позиційно зараз була схожа ситуація на гольову Херсонського Дніпра. От тепер іще раз неподалік від стійки шайбу надсилає Олексій Болотін. Ота це Донбас. Корінчук з гострого кута! Ох, Хомутов! Ви бачили, як шайба зависла буквально на лінії воріт? Ще раз, кудок Корінчука, вискакує шайба із пасткою Хомутова. Але він реагує. І відповідь Донбасу. В атаці ведеться підготовка до того, щоб допрацювати ситуацію до китка. Шайба ворот хупиняється, 1-1. А що ж, виходить у нас 6-й хвилині другого періоду. Донбас зрівнює рахунок. Через кидок Монса не встиг сісти, чи взагалі дарма сів. Дарма сідав тут Хомутов. Ближній кут пропускає Олександр Хомутов. Бірюков повз шайбу ключкою махнув. Тунхузін. На інший край грає. Шишлянікова в зону відправляють у прорив. Тунхузін. Вбиває Хомутов. Момент у Шишлянікова. І тут шайба в воротах. Це Андрій Сігарьов. Шишляніков потягнув Хомутов, а далі залишився зовсім один перед воротами Сігарьов. Ну,
Дмитро Чернишенко, мабуть, дуже шкодує, що у підсумку від'їхав від Цигарьова. Ось тут подивіться. Просто мить вирішила долю епізоду. За 7 хвилин до завершення другого періоду. Донбас вперше у цій зустрічі повів у рахунку. Шанс у Дніпра, і Дніпро забиває 2-2. Швецов дуже красиву шайбу закидає. Ну і ще раз. Кидок Швецова. І це для Швецова найкращого бомбардира Дніпра. 12-та шайба в цьому чемпіонаті. Виникає момент одразу біля воріт Палашкова. 37 секунд, ще у Дніпра більше 5-3. Грисанов. Відзахищається зараз Донбас. Карамов вивезе шайбу, він не буде її особливо довго тримати. Четвертий гравець зараз пересунько вискочить на лід у Донбаса. Шайба в воротах, 3-2. 5-4 реалізував Дніпро. І вдруге в цій зустрічі херсонський Дніпро повів у рахунку. Так, ще раз, там від чиєї ключки залетіло. Ближній кут пускає Палашков, але там підставлення було. Зараз шайба в воротах. Ох, з якого кута! Шишляніков забиває на старті періоду. Подивіться, не встиг Хомутов переміститися до стійки. Шишляніков 15-ту шайбу закидає. Свою особисто в сезоні. Ух, тут Біряков повз шайбу ключкою махнув. Гол! 4-3. Вдруге Донбас повів у рахунку. Тунхузін забиває. Приклався Тунхузін вдало. І в доробку Тунхузіна це третя шайба за Донбас в сезоні. Вдруге відігрався, і вдруге, от після того, як відігрався, Донбас повів у рахунку у цій зустрічі. Сірченко, людина, яка відкрила рахунок сьогодні, зараз мріє, щоб рахунок на табло був таким, як його ігровий номер. Ну, а потім можна буде поборотися за перемогу. Віталій Лялька! Кидок! Парі-матч. Вривайся в зарубу.